Карантинні пільги. Майже сотня прикарпатських платників повністю розрахувалися з бюджетом, сплативши до держказни 36 мільйонів гривень заборгованих податків без пені та штрафних санкцій. Їх боржникам списали згідно прийнятого торік Верховною Радою закону для підтримки бізнесу на час пандемії. Обов'язковою умовою для списання штрафних санкцій та пені була така умова – повне погашення податкової заборгованості, яка обліковувалася у даних суб'єктів станом на 1 листопада 2020 року, а також недопущення поточної. Впоралися, в принципі, з таким завданням, з цим наміром не всі суб'єкти, а тільки, як я вже зазначила, 99, і їм було списано штрафних санкцій та пені на суму 23,7 мільйона гривень. А також 14,9 мільйона гривень було відкориговано. У ДПС наголошують, особливо актуальним урядове рішення було для комунальних підприємств, які зазвичай мають значні борги перед казною. Утім, скористалися такою можливістю лише 4 КП. Загалом дана норма була скерована на підтримку суб'єктів активних таких підприємств, які тривалий період накопичували борги, а отже мали штрафні санкції не погашені, і це, звісно, ускладнювало їхню діяльність. Вони якраз таким методом вийшли зі списку боржників, і серед них основне – це державне міське підприємство «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», яке в свою чергу мало значні суми боргів. Водночас у податковій службі закликають платників вчасно сплачувати взяті на себе зобов'язання та не допускати боргів, адже позбутися їх значно дорожче, ніж уникнути. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.